Наймоднішою розвагою у Богуславі стає катання на ковзанах. Два роки тому компанія-оператор державних лотерей МСЛ за свій рахунок побудувала у цьому невеликому районному центрі льодовий палац «Льодограй». Тепер у день тут займаються дитячі секції з фігурного катання та хокею, а ввечері на льодовий променад на ковзанах збираються цілими родинами. Крім того, «Льодограй» став центром спортивного туризму у регіоні. З'явилися і свої перші чемпіони. 24 вихованця стали призерами регіональних і всеукраїнських чемпіонатів в сезоні 2015-2016. Наприклад, 9-річна фігуристка Юліана Вільгань здобула цілих дві перемоги на всеукраїнських змаганнях.